Ми всі прекрасно розуміємо, що крім агресора зовнішнього, який загрожує нашій державі, у нас є агресор внутрішній. Це тотальна корупція, про яку всі люблять говорити про неї боротьбу, але реальних кроків немає. Уряд для того, щоб зменшити базу цієї корупції, подав список підприємств на приватизацію. Тому що корупція, ви знаєте, виключно в державній формі власності, де директор, який має зарплату 2 тисячі гривень чи 5, їздить на дорогих мерседесах і відносить свої долі наверх. Мене, на жаль, прикро здивувало реакція деяких моїх колег, які почали розказувати про ефективність державного сектору. І як приклад, наводити підприємство «Укрспирт». Так от я інформую, до сих пір за підприємством «Укрспирт» стоїть такі собі Іван Ющенко та його молодші подільники. І ми це знаємо і розуміємо. І ми вичистимо корупцію, ми мобілізуємо нашу армію і ми розбудуємо нашу європейську державу.